Понад 2000 хмельничан прийшли та зареєструвалися на збори з приводу переходу релігійної громади Хмельницького храму Казанської ікони Божої Матері із Української православної церкви до Православної церкви України. Валентина Гесаль розповідає, мешкає в мікрорайоні на іншому кінці міста та приїхала підтримати громаду. Вважала своїм прямим обов'язком сьогодні взяти участь в цьому заході. Я вражена нашими хмельничанами. Тут дуже багато людей зібралося, тому що не місце Московському патріархату на нашій українській землі. Антоніна, жителька цього мікрорайону, розповідає, мешкає поруч із храмом, але на службу Божу ходить до іншої церкви, української. Прийшли підтримати. Дуже добре, тому що в нас не повинно бути вже Московської церкви. У мене син воює вже рік. І за цих московських попів. Та каже, чимало з її сусідів проти переходу громади з УПЦ в ПЦУ. Возмущаються, звісно. Звісно, вони ж недовольні. Незадоволена, що храм буде відтепер український, і ця прихожанка, яка не називається. Ну то так, що мені показували, що було рішення суду, що було рішення, хоч один хтось сюди рубель положив, повинно бути вільне віросповідання. Усі присутні на зборах проголосували одностайно за перехід до ПЦУ. Одностайно обрали й голову парафіяльної ради Олега Яницького. Він каже, тепер уже колишній настоятель храму обіцяв передати ключі та не зробив цього. Тож перший молебень українською капелани правлять на подвір'ї храму. Нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Сьогодні були прийняті історичні рішення що Хмельницької міської ради, що Хмельницької обласної ради. І ми дійсно сьогодні в історичний час проживаємо, коли Україна робить дійсно правильний вибір. Люди, вони не хочуть жити в неволі російського полону, інформаційного полону, релігійного полону. І, власне, я переконаний в тому, що цей процес, він тільки починається. Я переконаний в тому, що в скорому часі церквам в єдності з Московським патріархатом місця не буде у місті Хмельницькому. Обрана комісія парафіяльної ради опечатує храм та всі будівлі на території. Зараз основне – зберегти майно, щоб вони не повернулися вночі, як злодії не вивезли, да? Адже це не їхнє. Бо він розказує, що це я купляв за свої гроші. Депутат Хмельницької міської ради Віталій Підгайчук розповідає, чому саме сьогодні вирішили зібрати збори цієї громади. У нас є інформація з різних джерел, від мешканців і так далі, з підтвердженням того, що сьогодні були вивезені частина майна з цієї церкви безпосередньо. Були помічені ці люди, вони вивозили автомобілями ці всі речі, якісь певні ходки вони вже встигли зробити. Вони трактують, що це все їхнє, але насправді є власність вже нової релігійної громади. Можливо, також є якісь певні речі, які їх, по суті, підставляють під кримінальну відповідальність. За його словами, оскільки договір про постійне користування земельною ділянкою розірваний, після реєстрації громади в ПЦУ парафіяни матимуть законне право зайти в храм та змінити замки на всіх дверях. А поки на території цілодобово чергуватиме поліція. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.